Фейків буде більше і спрямовуватимуть їх одразу на три аудиторії – самих росіян, міжнародних партнерів України і, звісно, на нас, українців. Такі висновки щодо поширення російської пропаганди зробили у Центрі протидії дезінформації за результатом року, що минає. Які теми рупор Кремля задіював для продукування фейків у 2023 році, де їх поширював і кого для цього використовував? Про це розкаже Даніл Снісар. Майже 200 заблокованих пропагандистських ютуб-каналів. Закриті ворожі сайти і десятки псевдомедійних сторінок у Телеграм. Такий результат роботи фахівців Центру протидії дезінформації. Те, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі, це війна. На яких темах російська пропаганда спекулювала і брехала у році, що минає? І як продовжує промивати мізки власному народу вустами тих, хто зрадив Україну? З'ясуємо далі. На початку 2023-го Кремль робив ставку на дискредитацію президента Володимира Зеленського та його дружини. У Центрі протидії дезінформації вважають, що у такий спосіб Росія продовжила операцію «Чорна діра», мета якої переконати, що уся допомога, яку надають Україні, зникаючи, осідає у кишенях перших осіб. У хід йшли вигадані та абсурдні інформприводи. Так, наприклад, фонд першої леді намагалися звинуватити у роздачі в столиці макаронів в пакетах Луї Вітон, посилаючись ось на це відео. Сьогодні на хутор приїхала гуманітарна допомога. Витикаємо. Що це? Макарошки! Клас! А вже ж відео виявилося фейком, бо й листівки на пакунках підробні, і саму допомогу фонд у столиці тоді не передавав. Ну і про який хутір, якщо це відбувалося в Києві, казала жінка за кадром – загадка. Хіба що йдеться про станцію метро. Зрештою, ця кампанія досі триває. Ось одна з осінніх перлин ворожої пропаганди. Потратить більше мільйона доларів за полчаса. Жена Владимира Зеленського скупала украшення на 5-й авеню. Об этом розказала сотрудниця одного із бутиків. Борці з дезінформацією майже відразу розвінчили цей фейк, який першими оприлюднили нігерійські ЗМІ. З'ясувалося, що дружина президента у той час перебувала не в Штатах, а в Канаді. Та й сторінка в Інстаграмі, нібито продавчині магазину, на яку посилалися, зникла так само швидко, як і з'явилася. Протягом 2023 року Роспропаганда намагалася задіяти свої інформкампанії, використовуючи вади українського інформпростору. У кількох напрямках, кажуть у Центрі протидії дезінформації. Три з найбільших спалахи – це перший, безумовно, контрнаступ. Другий спалах – це, можливо, атака на Запорізьку атомну електростанцію. І третій – це конфлікт у військово-політичному керівництві України. Ще одна подія, яку росіяни використали для потужної інформаційної атаки – це напад Хамасу на Ізраїль і подальший конфлікт. Для цього фейкометом достатньо було лише одного відео, де арабською лунає подяка Україні за нібито надану палестинцям зброю. Скандальні находки українського оружия у Хамас. Он торговал, а на самом деле просто барыжил западними поставками. Тоді в нашій розвідці, в Ізраїлі і в Сполучених Штатах цю інформацію спростували. Але рупори Кремля воліли такі дрібниці оминати. Вони мусять демонізовувати нас, українців, які ми поганющі, які ми не здалі і тому подібне. От навіть терористам продаємо американську зброю. Спонсори не лише зброї, а й органів. Протягом року Росія всіляко намагалася переконати світ, що Україна розпродає своїх бійців по частинах. Подібні заголовки поширювали у телеграм-каналах та інших соціальних платформах. І фіналом цієї кампанії, ну, умовним таким апогеєм можна назвати вихід пропагандистського фільму «Танки за нирки», в яке вони компілювали, в принципі, спродуковані за всі ці 10 років фантазії. Документалка, а точніше псевдодокументалістика, стала одним з передових методів впливу в руках ворожої пропаганди, стверджують у Центрі протидії дезінформації. Свіжий приклад – фільм «Кейс Зеленського. Нова історія України», який Росія активно поширює зараз на всіх інтернет-майданчиках. Список експертів одіозний. Там і Царьов, який, на жаль, вижив після замаху, і навіть ті, хто ще пару років тому заробляв в Україні чималі гроші, а зараз відпрацьовує рублі Кремля. Свої неудачі всі, которые у тебя есть, пытаешься выдать за национализм, именно так, и еще больше
вдохновиться, что ты избранный, и тогда, извините, с огнем из жопы ти, ну, как би, впереді планети всієї будеш. Якщо ви не зрозуміли, це Юрій Бардаш, продюсер та хореограф, який втік з України. Намагається зв'язати два слова і пояснити псевдодокументалістам, чому ж українці вийшли на Майдан. Росія у такому кіно використовує закордонних, так би мовити, експертів, аби інформація виглядала більш переконливою. У ЦПД ведуть їхній список, у ньому сотні іномовних прихвостнів Путіна. Зараз немає жодного сумніву, що це російська агентура, завербована ще з часів КДБ, це усі всі колишні відставні генерали, адмірали, директори там якихось департаментів, які, в принципі, не мають ніякої ваги. Оптимального рецепту, як не потрапити на гачок російського рупора, немає. Експерти радять особливо обережно ставитися до інформації з інтернету. Ворог тиражує свої фейки на усіх відомих соціальних ресурсах. І якщо джерело анонімне, то й довіряти йому не варто. Даніл Снісар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.